Stasera! Go! Иди, снимай, иди, вставай сюда. Да. Хочешь? Да. Сейчас снимешь. Опять. Отсюда иди. Хочешь, так? Ты снимаешься, чтобы не весь зрик был вот так вот. Хочешь? Отсюда иди, смотри. Вот так, ого. Подними. А сюда? Сюда, да? Сюда ты снимешь. Ні. Тільки в той момент, коли вона б'є. Як вона починає бити, добре? От бачиш, коли вона до неї починає рухатися, то бити фотографує. Так. Ну так стоять просто, не треба, так. Коли до неї йде. О, зараз. О, отлічно фото. Давай, ще тебе. Коли вона фото вийшло? Коротше, коли вона б'є, і вони отак виходять. Можно и фото делать? Отличный фото. Да. Можно фото? А я, а я. А я. Сейчас я клоню лист, не треба. Так, зараз. Треба готовить. У цьому раунді перемогу отримала спортсмен у червоному куті. Той просто поставив, хай знімає. Готується пара. Парсаданов – чорнобривець. П'ятишкін – Кім. Вагова категорія 60 кг, 2001-2002 рік народження. Старші юнаки. Вікова група – старші юнаки. П'ятишкін – Івано-Франківськ, Кім, Миколаївська область. А як тут дивиться? Що? Нас не знімає, він сам буде, добре? Ти тільки води, якщо вони десь там. Я тобі вижу. Ти що? Тримай, щоб вони всередині були. Я хочу. Два! Два! Ну все, там він, він! Так, зараз. Тільки їх поставлю зараз. А ну сюди! Так, можеш до себе?
просто. Секунду. Вперед-назад. Отут вперед-назад. Так, стільки легенько. У цьому двобої перемогу отримала спортсмен у червоному куті. Сьогодні у поєдинку за третє місце зустрічаються Новицька-Зіменкова. У двобої за третє місце зустрінуться Новицька, Житомирська область, Зіменкова, Черкаська область. Виключено. Щоб зараз я не знімаю.